всіх, хто нас чує, всіх, хто нас бачить, якщо це дійсно відбувається, то означає, що разом з вами зараз знаходитися в Праві Русських на стадіоні Локомотив 18-го туру юніорського чемпіонату України команди U19. Львівські Карпати приймають Чернігівську Тису. Коментувати сьогоднішній матч будемо ми, це Наталя Войтович та мене звати Михайло Кривий. Небезпечно, і що це? І це 11 метрів. І це 1-0. 1-0 виходить. Боротьба. Падає хтось гравців десь на ніг. Трошки подач удар. Це фактично був удар по воротах. Парників віддає на партнера. Буде удар по воротах. І пролітає повз м'яч Василь Руніч. Знову ж таки врятує черговий раз воротар своєї команди Рощинських гравців десни. Ну що, буде передача, чи буде удар. Удар по воротах. Карпатівці. Передача. І удар по воротах буде. Є удар по воротах і рятує свою команду. Але удари були не точні, а розпочинається атаку команди Чернігова. Удар, далі удар по воротах. Контролюється того, що таки це невтомний Євгеній Билич. Пробувають. Буде подача. Тільки що просто встигають. І забитають. Ні, забиває. Є. І це другий м'яч. 2-0. Бабуля, удар по воротах є, пробуває молодець, пробуває Олеслав Мудрик, що з м'ячем, і що, каже, 12-метровий, от ще Валентин Горох. І забиває. Подача, є передача в штрафний, і невдало. Вперед, запускає Василя Руніча, біжить Руніч, виходить фактично один на один, що зробить Василь? Бий Василю, Василь дає передачу, і це гол! Пас грайте через центр, передача на Руніча, включає Руніч партнерів. Мудрик. І... є, і це четвертий гол забиває Максим Гірний. Рахунок стає 4-1 на користь львівських Карпат. Заряджений, бачимо, на гру. 13-й номер карпатців пробуває. Міняють атаку карпатівці. Розганяється, біжить Вадим Гудзінський. Чудовий Вадим пробуває і парирує фактично цей удар. Голкіпер Жозеф пробуває, забиває! Жозеф робить рахунок. 5-1! Ох, які кульбіти від Жозефа! Те, що закінчився вже, останній час закінчується цього поєдинку. Буде удар по воротах від гравців весни. І забиває 10-й номер. І дає фінальний свисток Назарій Дьорк. Завершується цей поєдинок з рахунком 5-2 на користь львівських Карпат. Це був 17-й тур юніорського чемпіонату України.